А пока во Львове распродажа. Такую политику решил вести Львовский городской совет относительно своих активов. Коммунальное имущество львовские чиновники раздают почти даром. Кому и почем, разбиралась Галина Якушко. 73 коммунальных помещения Львовский городской совет передал в частные руки в прошлом году. Цена квадратного метра в центре города стартовала от 70 долларов. Це рішення Львівської міської ради, які не були заветовані міським головою, який в той самий час є лідером політичної партії самопомощі. 72 об'єкти, які були відчужені міською радою без аукціону шляхом викупу за дуже низькою ціною. Площадь ринок. Раньше в этом доме был универмаг, сейчас популярная пивная. Здание находилось в собственности городского и областного советов. 5 лет назад свою часть горсовет продал частникам по фантастической цене – 3000 гривен за квадратный метр. Мы в универмаг на самом деле приняли как орендарі. В досить поганому стані інвестували туди багато грошей. Якщо ж буде ризик того, що ми втратимо цей контракт через те, що це приміщення буде виставлено на аукціон, хтось інший купить, то ми точно на таких самих умовах готові брати участь в цьому аукціоні. Чому ж ні? Продавати почти даром свою часть в облсовєті не согласились. Місто продало чуть більше, ніж за 6 мільйонів гривень. Я думаю, не менше, ніж 50-60 мільйонів гривень ми продамо, хоча площа фактично та сама. А це вулиця Мартовича, теж центр. За поміщення в цьому домі владелець виложив менше 5000 доларів. Сума небувала для такого престижного району. Активісти в ріелторівському бізнесі, місцевих чиновників без труда розгляділи корупційні схеми. В кожному підприємстві, яке продане комунальному, є його доля, повірте мені. Звісно, я зараз веду умову про Андрія Івановича Садового. Продажа підприємств – це є ніяка не політика, це є просто бізнес. І торгівля комунальних підприємств – це є просто бізнес. Ніякого дбання про господарку там немає ніякої мови. Почему коммунальные помещения городские чиновники продают без аукциона? Ответ на этот вопрос нам удалось получить лишь с третьей попытки. Почему не был продан аукцион? Оскільки орендар має право на викуп, тому Львівська міська рада вирішила, що дані нежитлові приміщення підлягають викупу. А чим керувалася міська рада? Дивіться, в нас концепція Львівської міської ради полягає в тому, щоб всі нежитлові приміщення були продані, які є ліквідними, які є привабливы. На публичные торги львовские чиновники выставили в прошлом году лишь 11 объектов. Все остальные продали без конкурса. Галина Якушко, Юрий Голубенко. Подробности телеканал Интер Львов.